Всесвітньо відомий кардіохірург Василь Лазоришинець підтримав Валерія Лунченка на виборах до Верховної Ради України. Про це керівник Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова повідомив на своїй сторінці в соцмережі Facebook. Представляти вас у Верховній Раді було б для мене великою честю. Майже 40 років я віддаю себе улюбленій професії, роблю все можливе для того, щоб українська медицина наближувалась до світових стандартів. Завжди особисто відповідаю за результати своєї роботи. Багато чого з колегами змогли досягти. Розумію, що вітчизняна медицина потребує системних змін, тому збирався до парламенту. Після подачі документів мав час на роздуми і вирішив, що слід зосередитись на своїй професійній сфері. Тому на цій діяльності найближчим часом і зосереджусь, адже тисячі пацієнтів чекають на допомогу. Саме тому я вирішив зняти з виборів свою кандидатуру, тим більше, що у нас в Хусті є гідний кандидат, який дуже багато зробив для нашого краю. Молодий, енергійний, принциповий. Він своїми справами довів, що зможе змінити життя наших земляків на краще. Це Валерій Лунченко. Йдеться в повідомленні.